Мої вітання. Інформаційний день на Суспільному та Українському радіо «Поділля Центр» продовжує тема дня. У студії працює Юна Митрашко. На мову жестів перекладає Ольга Рибак. З 1 вересня зросте вартість проїзду у громадському транспорті міста Хмельницького. Нові тарифи прийняли 23 серпня на міськвиконкомі. З вересня проїзд у тролейбусі коштуватиме 3,50, у автобусах та маршрутках – 5 гривень. Також вирішили запровадити так званий вечірній тариф. Це означає, що після 20-ї години пасажири платитимуть ще більше по 6 гривень. На яких умовах діятимуть нові тарифи, ми сьогодні спілкуємося з Андрієм Бондаренко, заступником Хмельницького міського голови. Добрий вечір. Добрий вечір. Давайте почнемо з того, ми вже з вами тут зустрічаємося третій раз з приводу цієї теми, ми її відслідковуємо з початку року. І у липні, коли ми останній раз тут зустрічались, була моя колега Олена Каменяш, коли тільки оприлюднили проєкт рішення, ви у цій студії наголошували, що позиція міської влади, спочатку перевізники мають виконати ряд вимог щодо якості перевезень, а лише потім підвищення тарифу. Те, що з вересня ми будемо платити більше, означає, що всі перевізники виконали умови? Частково виконали умови, частково не виконали умови. Є перевізники, які закупили великі автобуси, які їх не запустили на лінію, але з 1 вересня ми взяли зобов'язання з перевізником, що частково на деяких маршрутах додатково будуть пущені великі автобуси. Крім того, ми якби взяли серйозно за графіки. На сьогоднішній день складаються акти на недотримання графіків. І тут, якщо буде порушення, і особливо в вечірній час буде порушення, ми будемо розривати договори. Тому що, ну, власне, ви вже згадали вечірній тариф. Відразу хочу прояснити, що це робиться для того, щоб забезпечити стабільні перевезення в вечірній час. Бо ми зараз бачимо, що переважно є скарги в вечірній час, коли водії-перевізники просто з'їжджають з маршрутів, вони це аргументують тим, що недостатній пасажиропоток, їм невигідно їздити, і відповідно від того страждають пасажири. Щоб знайти якусь золоту середину, щоб і перевізники їздили, і пасажири могли гарантовано добратися додому ввечері, ми і запропонували такий тариф. Дякую, пане Андрію. Але дозволю собі нагадати ще слова пана Олександра, приватного перевізника, який у липні також був у цій студії. Прошу. Тому що вважаю, що 5 гривень для перевезення пасажирів чи позавчорашній день. Не вчорашній, а позавчорашній. На жаль, в місті Хмельницькому перевізників не лишилося, їх немає. Лишилися фанати і благодійники. Ми в такому зараз стані, що благодійні. Тобто стоїть питання або розпродувати свої транспортні засоби і закінчувати з тим фанатизмом, або ми маємо мати реальні якісь хоча б вартість реального проїзду, тоді ми можемо про щось говорити. Нашій аудиторії я нагадую, що ми працюємо у прямому ефірі, тому долучайтесь до розмови телефоном або у соцмережі Facebook. Ставте свої питання під трансляцією, ми озвучимо їх у прямому ефірі. Отож, пане Андрію, як ви реагуєте от на це? 5 гривень маємо сьогодні, але перевізники говорять, що це вчорашній день. Як ви думаєте? Ну, насправді, ми якби взяли мінімальний тариф, тому що згідно розрахунків, які перевірила уважно управління економіки, 5 разів перевіряла, 5 – це мінімальна якби вартість на маршрутах, 9 – це максимальна. Тобто тариф від 5 до 9 гривень залежить від маршрута. Ми сьогодні поставили мінімальний тариф. Ми, хочу сказати, що ми довше, ніж всі інші міста, тримали цю оборону. Ми практично рік стримували підвищення тарифів, щоб хмельничани не платили більше. Зараз фактично, ну, десь так виглядає, що ми просто не доплачували рік за фактичну вартість. Зараз поставили 5. Частково, щоб якби компенсувати, поставили нічний тариф. Ну, насправді, якби, ну, не могли ми поставити зараз більший тариф, тому що, ну, ще раз скажу, якість, якщо якби будуть працювати більше автобусів, будуть дотримані графіки, якщо хмельничани скажуть, да, ми цим задоволені, ми готові платити більше, ми, можливо, повернемося до цієї розмови.
Ну, на сьогоднішній день 5 – це хоч і мінімальне серед інших міст України, ну, але у нашому випадку це поки що оптимальне. Але 5 гривень – це баланс між громадою і перевізниками, чи міська рада визначила, що це буде тариф 5 гривень? Ну, важко сказати, чи це баланс, тому що якби, реакція перевізників після виконкому була така, що вони нічого не сказали, вони просто розвернулися і пішли. Сьогодні, ви знаєте, ви запрошували перевізників на ефір, так. І я так само запрошую, вони якби ображені, ніхто з них навіть не зголосився сьогодні прийти на ефір. Тому що ну, вони цим тарифом не задоволені, вони кажуть, що вчорашній день. Але зробіть якби, крок на зустріч хмельничанам. Якщо ви, ваші зараз стоять великі автобуси, у вас є тиждень, щоб, показати, щоб набрати водіїв, щоб зацікавити їх хоча б цим тарифом, хоча б цим збільшенням заробітної плати. Покажіть, що ви вмієте працювати, ну, інша буде розмова. Дякую, пане Андрію. У нас вже є на зв'язку глядач. Давайте почуємо його питання. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, от, значить, це позавчорашня ціна 5 гривень, так як скажуться. А скільки коштує шурок? 98% бусів з порушенням, грузові буси переварені під пасажира. Чи на це владі і всім остальним наплювати, що ці порушення? Дякую, ми почули ваше питання. Дякую за запитання, дуже актуальне запитання. Якраз ми, коли ми проводили конкурс в кінці минулому році на перевезення, ми не допустили до конкурсу жодного транспортного засобу, який є переобладнаний. Потім ці переобладнані транспортні засоби, вони працювали на тимчасових маршрутах, тих, по яких не були укладені договори. Але за рік ситуація змінилася так, що місто Хмельницьке покинуло порядку 250 водіїв і покинуло зі своїми транспортними засобами. І, на жаль, деякі маршрути доводиться закривати транспортними засобами, які є переобладнані з вантажних. Хочу повідомити, що на цьому тижні ми вже публікуємо рішення про оголошення нового конкурсу на перевезення, який ми плануємо провести в листопаді цього місяця. Наша позиція буде цього така року. Листопаді, да, цього року. Наша буде позиція однозначно, що переобладнані транспортні засоби не будуть допускатися до конкурсу. Дякую. В нас є також коментар ще директора ТОВ «Рембудтранс». Вони вважаються одним з найбільших перевізників у нашому місті. Про ціни водіїв і чому якість не підвищиться у наступному коментарі. На сьогоднішній день ця галузь збиткова. Підприємство наше зараз при тарифі 4 у мінусі. Це пов'язано з тим, що піднялася мінімальна заробітна плата, а в нас всі люди оформлені на роботі. Настільки 200 водіїв оформлено, плюс штат, який їх обслуговує. Крім того, піднялися податки, крім того, піднялася вартість оренди за землю, вартість електроенергії, води і так далі. Тому на сьогоднішній день збитковий, і крім того, підприємство за власний рахунок утримує 2 автобуси, які їздять по маршруту номер 9, перевозять всіх пільгових категорій, це в Лєзнєво, і маршрут номер 55, це Лєзнєво-Речани. Ми на це витрачаємо кожен місяць понад 82 тисячі гривень. Тобто 4 гривні – це не прибутковий, це збитковий. Якщо 5 гривень, він на сьогоднішній день нас не спасає, 5 гривень без спасу, якби це було хоча б прийнято на початку року. Тому що, знову ж таки, піднімається ціна на пальне, сильно піднімається долар, а до долара прив'язані всі запчастини, які ми закупляємо для обслуговування машин. Піднімається ціна на шини, акумулятори, мастила. Ну, тобто на сьогоднішній день оптимально, щоб можна було би утримати підприємство десь в межах тарифу 6 гривень. У нас спочатку року продано 47 автомобілів. Це теж говорить про рентабельність даної сфери роботи. І є нехватка дуже водіїв. Я розумію, що і в нас населення небагато і немає теж звідки платити. І якщо високий тариф підняти, то люди теж пересядуть або на тролейбус, або будуть ходити пішки. Це позиція перевізника. І з вересня тариф зросте. І яким чином
збилось питання. Ще місяць назад у транспорті ми бачили оголошення про те, що оскільки тариф нерентабельний, можливі зміни графіку руху. То от після цього коментаря, скажіть, будь ласка, з вартістю у 5 гривень ми будемо впевнені в тому, що графіку будуть дотримуватись перевізники, і який цього разу буде контроль за цим? Ну, ми на сьогоднішній день кожен день проводимо наради з перевізниками, дивимося по кожному маршруту, щоб з 1 вересня, оскільки скільки в транспортній мережі є транспортних засобів, стільки має вийти на лінію. Це дуже непроста на сьогодні задача, тому що для того, щоб зараз закрити всі маршрути, перевізники повинні десь шукати термінових водіїв, щось їм обіцяти, якось їх зацікавлювати, щоб якби мережа в повному обсязі запрацювала 3 вересня. Ми сподіваємося, що ну, в більшості якби, вона має максимально запрацювати, можливо, не відразу, але якби, сигнал ми дали водіям, що, шановні, повертайтеся в місто, якби, ну, ми якби, готові проводити нормальну гнучку тарифну політику. Тепер якби, м'яч на боці перевізників. Але перевізники 5 разів приходили до вас протягом цього року, да, з новими тарифами. І ви його стримували. Чому тоді саме зараз піднімаємо тариф? Дуже просто, чому зараз? Тому що вересень місяць, ми зараз бачимо всі, як не вистачає транспорту на маршрутах. Сьогодні працює 2/3 від тих транспортних засобів, які мають працювати на лінії. Чому? Причина одна – це водії. Для того, щоб зацікавити водії, для того, щоб забезпечити максимальний транспорт з 1 вересня, ми пішли по своїй ініціативі на цю. Це не були вимоги перевізників. Відношення перевізників, я сьогодні вже казав про відношення перевізників. Це була наша ініціатива, якби, щоб забезпечити нормальне перевезення, відмовитися від якихось там таких речей, щоб сподобатися людям. Бо ми розуміємо, що якщо ми, не дай Боже, би не втримали мережу, починаючи з вересня місяця, ну, дуже важко було б виправляти ситуацію. Угу. Тому ми пішли на такий непопулярний крок. І ще пішли на такий непопулярний крок, як вечірній тариф. Так, ви вже говорили, чому ви його запровадили, але ще поясніть, яким чином ви будете контролювати, от, чи добросовісно взагалі водії цим користуються. Можливо, ми тепер будемо бачити картину, що з 6 до 7, там, до 8 водіїв не буде, а з 8 буде багато транспорту. Ну, яким чином буде здійснювати? Справа в тому, що є графіки і до 8 години, і після 8 години. То ми слідкуємо за дотриманням графіку в вечірній час. Будь-яка, до речі, ми вже про це сказали перевізника, будь-яка суперечка, наприклад, людина війшла там в неї 20 година чи 19.59, а у перевізника там 20.01, всі такі випадки мають в бік громадянина завжди вирішуватися. Про це ми попередили. Ну і буде дуже жорсткий контроль за дотриманням вечірніх графіків. У нас будуть, ну, принаймні, там перший місяць, практично кожен день будуть рейди на кінцеві зупинки, на дотримання графіків. Тобто ми тут будемо нещадно наказувати. Будемо тут же розривати графіки, буде розривати договори. Ну, запускати... Але бачите, тут виходить суперечка, що вечірній тариф і підняття тарифу зроблено для того, щоб вроді як і водіїв підтягнути, і графік, щоб нормально функціонував. Але за перше порушення ви обіцяєте розривати договори. Не за перше порушення, за 3 порушення обіцяєте. За 3 порушення. А де тоді цей компроміс? Ну, суперечка виходить. Компроміс в тому, що так можна забезпечити роботу. Ми ж, у нас була така от ситуація, навесні цього року були проблеми з 50-м маршрутом. Був графік, люди не могли доїхати, водії з'їжджали. Коли ми склали 3 акти, коли ми прийняли рішення про розірвання договорів, 50-й запрацював. Працює. Да, і працюють по графікам. Якщо раптом скарг буде дуже багато, можна буде скасувати цей нічний тариф? Ну, перше, що треба зробити, це скасувати, напевно, що угоду з перевізником. Угу. Тобто вже... все ж таки таким чином? Да. Ну, але я не виключаю якісь зміни в тарифній політиці там, після того, як ми побачимо, як це працює там, протягом певного періоду часу. Дякую. У нас на дзвінку є глядач. Ваше питання, прошу. Добрий вечір. Алло. Так, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір.
Ну, мене цікавить таке питання. А як ведеться облік пасажирів? Доброго вечора. Доброго вечора, Дасю. Мене цікавить таке питання. А як ведеться облік пасажирів, якщо квиточки не видаються? От смішно виглядає те оголошення, дайте гроші водію, а дачу водію, візьміть у водія, а квиточок візьміть самі. От як розраховується взагалі? Чому міська рада не вважає порушенням те, що водії не видають квиточки? Вважаю, вважаю. Дякую. Вважаю порушенням, ну, скажу вам чесно, ніяк не ведеться облік, тому що ну, немає зараз системи такої, щоб могла б забезпечити нормальний облік пасажира. Для того ми і вводимо електронний квиток. 12 вересня цього року ми плануємо провести конкурс на єдиного оператора електронного квитка. В кожному транспортному засобі, в тому числі в маршрутках, будуть встановлені валідатори. Люди будуть мати карточки, і тоді буде чіткий облік пасажиропотоку. Тоді будуть чіткі розрахунки тарифів, ми будемо бачити доходи перевізників, ми будемо бачити, скільки перевезено пільгових категорій громадян. І, відповідно, якби все буде не розрахунковим шляхом розраховуватися. От саме минулого разу ви говорили про те, що підвищення тарифу буде відбуватись разом з впровадженням системи електронного квитка. Я хочу, щоб ми нагадали цей момент. Йдеться не просто про підвищення вартості проїзду. Ми оприлюднили рішення в комплексі з рішенням про електронний квиток. На початку осені ми плануємо провести конкурс, визначити компанію, яка буде впроваджувати в місті електронний квиток. Ну і відповідно то рішення про тарифи, воно орієнтовано на електронний квиток. Яка основна філософія цього рішення? Якщо ти платиш готівкою, ти платиш більше. Якщо ти користуєшся електронним квитком, то ти платиш менше. Обіцяли, оголосили конкурс. Да, але чому немає оцій синхронізації? Тобто логічно було б запустити якраз електронний квиток, а вже тоді підвищувати тарифи, ну, і тоді прозоро був би весь повністю. Ну, але треба було ці, наприклад, 4 чи 5 місяців, поки буде початковий етап провадження електронного квитка, його ж треба було якось пережити. Ми паралельно запустили два процеси. Ми оголосили конкурс. 12 числа проводимо конкурс, визначаємось з компанією, яка впроваджує електронний квиток, і в них є декілька місців для того, щоб виготовити валідатори, поставити валідатори в транспортних засобах. Ми, крім того, і відразу з цим рішенням про тарифи, ми прийняли рішення і по тарифи у разі запровадження електронного квитка. Якщо людина користується електронним квитком, то проїзд буде на гривню менше. Угу. І в тролейбусі, і в автобусі. Скільки часу потрібно для того, щоб запустити все ж таки цей, і коли він почне діяти? Орієнтовно. Тут не хочеться називати конкретні терміни, тому що, власне, термін впровадження електронного квитка – це є одна з конкурсних умов. Тобто виграє та компанія, яка в більш короткий термін впровадить електронний квиток і більш низький відсоток комісії буде брати за розрахунково-касові операції по придбанню квитків. Ми розуміємо, що треба виготовити 1000 валідаторів. Тобто це виробництво, тобто це серйозний процес. Треба кожного мешканця Хмельницького забезпечити карткою, на якій буде електронний квиток. Людина має прийти замовити картку, людина має отримати картку. Так само кожного пільговика, який є в місті Хмельницькому, а їх з пенсіонерами, ну, це порядка 85-90 тисяч, треба також і кожному видати карточку. Тобто це все є такий достатньо трудоємкий процес. І ми будемо впроваджувати етапами. В першу чергу ми поставимо валідатори на транспортні засоби комунальні. Другий етап – це вже буде це буде автобуси, це буде приватний транспорт. Ціни, коли вже буде запроваджений електронний квиток, плануєте змінювати? Ще підвищувати? Ну, ми, власне, вже затвердили тарифи при електронному квитку. Тобто ці тарифи і залишаться? 4 гривні? Ні, не так. 6 гривень у разі готівки. Але це буде не зараз. Це буде, ну, перше півріччя наступного року. Угу. 6 гривень готівка, 5 гривень електронний квиток. Тролейбус 3 гривні електронний квиток, 4 гривні готівка. Ну, майже ті ціни, які маємо зараз. У нас на зв'язку є ще глядач. Давайте заслухаємо його питання.
Добрий вечір, ми вас чуємо. Доброго вечора. Доброго вечора. Я хочу звернутися до пана Андрія. Пане Андрію, підняття тарифів – це не є таке актуальне питання на сьогоднішній день. Заробляти треба, тратити те, що треба, але культура перевезень повинна відповідати і тарифам. Часто густо бачиш в маршрутці, маршрутка переповнена 17-18 у них стоячих. Водій розмовляє по телефону. Або в маршрутці грязно, напльовано. Їх ніхто не буває так, що не хочеться зайти в цю маршрутку. І ще одне питання категорії пільгових перевезень. Учасників бойових дій АТО, я маю на увазі. Воно дуже кардинально стоїть на порядку денному сьогодні. Дякую, ми почули ваше питання. Дякую за запитання. По першому питанню, дійсно, культура перевезень залишається на низькому рівні. На кожній нараді з перевізниками, я їх проводжу дуже часто, декілька раз в тиждень, я наголошую на цьому. На минулому тижні ми навіть пішли на те, що самі зустрічалися з колективами, з підприємств, виїжджали на підприємства і бесідували з водіями. Ну, на жаль, якби хтось чує, хтось не чує. Ну, на жаль, от водії, це якби теж, вони ж такі самі громадяни міста, як і кожен з нас. Є люди, які там себе достойно поводять, є недостойно поводять. Ну, ми маємо виховувати, і ми намагаємося виховувати культуру водіїв. З перевезеними учасниками бойових дій, ну, з того моменту, коли ми запровадили часткове відшкодування перевізникам за пільгові категорії громадян, то ми дуже мало скарг отримаємо щодо відмов перевезень учасників бойових дій. На жаль, таки є скарги ще. Ну, раніше це було 20 скарг в тиждень, зараз це дві скарги в місяць. І то, там, де такі випадки були, ви знаєте, що ми якби наказуємо там нестандартним способом. Ми відправляємо таких водіїв в зону АТО, щоб вони везли якусь там допомогу, чи там іншими якимись способами караємо. Ну, але, звичайно, що ми не вимагаємо звільнення таких водіїв, тому що звільнений один водій – це мінус одна машина на маршруті. Тому, якби, всіма способами боремося з цим. Пане Андрію, відсутність водіїв, збиткова галузь, як говорять перевізники, це ті речі, які вже цілий рік ними апелюють, ну, і вони є проблемні. Але якщо все лишити так, як є, так, то ситуація також не зміниться. От ви, крім запровадження електронного квитка, ви з перевізником ще якось стратегічно думали про те, що буде там через рік чи за два роки? Чи, можливо, міськвиконком на себе якусь відповідальність бере за стратегічний розвиток саме транспортної галузі? По-перше, ми сподіваємося, що все ж таки частина водіїв повернеться після сезонних заробітків. Так. По-друге, ми сподіваємося, що перевізники водіїв якби зацікавлять хоч невеличким підвищенням тарифи. Ну, а по-третє, все одно ми якби не підемо нікуди від збільшення комунального транспорту. Бо чим більше комунальний транспорт, тим ми маємо більше впливу, ми можемо більше впливати. І слава Богу, ми довго цього добивалися, десь півроку, і нарешті наше комунальне підприємство «Електротранс» на минулому тижні отримало ліцензію на навчання водіїв. І зараз ми набираємо групу десь приблизно 25 людей, і якби, ну, 5 місяців ще має пройти, десь півроку до того, як ці водії вийдуть на лінію, але це ми також якби над цим працюємо. Ну, і четверте, це збільшення долі комунального транспорту, це купівля нової техніки, це купівля нових тролейбусів, нових автобусів, комунальних вже. І зараз міський голова дав доручення займатися придбанням комунального транспорту в лізинг, і ми зараз активно це питання педалюємо. Ну, я вже провів зустрічі з керівниками підприємств, виробників і автобусів, і тролейбусів. Ми провели вже перемовини з усіма державними банками. Кожен з них зараз намагається конкурувати один з одним і пропонує дуже, дуже цікаві для міста умови. Ну і на найближчій сесії ми плануємо прийняти програму розвитку електротранспорту і комунального транспорту, де передбачити придбання 10 нових тролейбусів, 10 нових автобусів. І, відповідно, шукаємо гроші в бюджеті на перший внесок на лізинг. А це зараз дуже непросто, тому що бюджетна сфера зараз трохи трещить, тому що держава з кожним роком на нас кладе додаткові повноваження, причому
повноваження додає, а коштів не додає. Яскравий приклад – це пільговий проїзд, який держава просто, ми вважаємо, що незаконно спіхнула на міста. І ми маємо зараз фінансувати 65 мільйонів на пільгове перевезення, то, що мало б робити держава. Замість того, можна було б забезпечити придбання комунального транспорту в великій кількості, ну і побудувати, як мінімум, в рік два дитячих садочка на такі гроші, які ми витрачаємо сьогодні на пільгове перевезення. Дякую, пане Андрію. У нас буквально 30 секунд до кінця. Дуже коротко. Цього разу громадськість була активна взагалі, коли вирішувались питання, і чи їхні пропозиції, зауваження якось приймались цього разу? Як подивитися, якщо можна вважати громадськістю тих, хто прийшли на слухання, можна вважати громадськістю тих, кого опитували, в тому числі і багато телеканалів, і сайтів на вулицях. Приблизно, якщо підсумувати ставлення громадськості, ми готові платити більше, але за якість. Ми готові платити більше, якщо ми будемо їхати великим автобусом. Ми готові платити більше, якщо буде культура перевезення. Але на сьогодні вони цього всього не отримали за 5 років. Ну, ми сподіваємося, що отримають. Угу. Хоча б частково. Дякую, пане Андрію, за роз'яснення нашим глядачам. Дякуємо за активність і за увагу. З новою темою дня зустрінемося завтра о 19:20. А тему тарифу і транспортної мережі нашого міста будемо відслідковувати далі. До наступної зустрічі.